А зараз до нас доєднується Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку та цифрових трансформацій. Вітаю. Вітаю, студія, вітаю, глядачі, шановні. Вітаю. Дякую, Костянтине. Ну, дивіться, зараз уряд і виконавча влада в цілому запустила декілька таких великих масштабних цифрових проєктів щодо допомоги українцям, щодо фіксування пошкоджень житла, які можна там подати через Дію, є підтримка, і інші проєкти. Скажіть, будь ласка, що зараз відбувається? Як обчислюються всі ці випадки пошкоджень, верифікуються? І тоді яким чином буде впроваджуватися оця компенсація, яка буде слідувати за от такою електронною подачою документів про пошкоджене майно? Хотілося б дуже почути про те, як система ця працює. Ну і, звичайно, що робити тим людям, які, можливо, про неї не знають, але хочуть, в них є зруйноване майно, вони хочуть якось отримати підтримку від держави, які от кроки і послідовність того, що їм треба зробити, які документи подати, як зафіксувати правильно, які от нюанси є в цьому процесі. Ви дуже праві в тому, що дійсно зараз Російська Федерація наробила багато лиха на території країни, і багато людей потребують підтримки. Потребують підтримку як ті люди, які є внутрішньо переміщеними особами зараз, ті, хто залишився на тимчасово окупованих територіях, і ті, хто знаходяться в регіонах, які зараз атакуються. Саме для того, щоб консолідувати в одному місці всю інформацію про всі такі допомоги, щоб вся інформація була доступна громадянам, було розроблено платформа, яка називається «Є-допомога». Не плутати з «Є-підтримкою», це різні речі. Якщо ви зайдете на сайт за адресою «Є-допомога.gov.ua», то ви перш за все побачите там три такі, знаєте, важливі кнопки, три важливі напрямки, по яким можна отримати інформацію. Перша кнопка про грошову допомогу від держави. Якщо ви її натиснете, то саме там ви побачите всю інформацію для ВПО, внутрішньопереміщених осіб, всю інформацію стосовно компенсації за зруйноване майно. Там навіть є відеоінструкції, як отримати, як зареєструвати, куди піти, що можна зробити в онлайн, що можна зробити офлайн, звернутися до ЦНАПу тощо. Все зроблено за одною кнопкою на одній сторінці. Це частина функціоналу платформи «Є допомога». Друга частина – це про отримання і надання волонтерської допомоги. Ми побудували цю функцію ще в березні, і таким чином громадяни отримали можливість подати інформацію для волонтерів про свої потреби. Там проста форма реєстрації, достатньо внести інформацію про свій район, свої контактні дані і свою потребу. Це може бути, дякую вам, що демонструєте це на екрані. Про те, що я говорю, зараз знаходиться на першій кнопці, те, що ви демонструєте зараз, це саме така інформаційна частина. Саме тут, якщо у вас є питання, як отримати компенсацію за майно, ВПО, постраждали від війни, ви зможете всю інформацію знайти саме за цим розділом. Рекомендую кожному «Є-допомога.gov.ua» перейти. Якщо ми повернемось назад, то ми побачимо другу кнопку, про яку я вже почав розповідати. Це саме кнопка про отримання надання волонтерської допомоги. Як ви бачите, тут дві кнопки. Або я можу допомогти, або я потребую допомоги. Якщо я волонтер або людина, яка спроможна допомагати іншим, я реєструюсь в тій частині платформи, яка дозволяє допомагати. Після реєстрації я отримую перелік людей, які потребують. Цей перелік можна фільтрувати по регіону або по типу потреби. Наприклад, необхідні продукти харчування або ліки тощо. І якщо я знаходжу людей в районі, яким я можу допомогти і маю допомогу, то я потім зв'язуюсь і безпосередньо особисто приводжу чи приношу їм пакет з допомогою. Так, більше 500 волонтерів таким чином вже діють, волонтерів і волонтерських об'єднань вже діють по всій Україні. Це різні люди, інколи це просто самостійні люди, а інколи, наприклад, це такі організації, як Ukrainian Code Василя Верестюка, який також бере участь в цій платформі. З іншого боку, якщо ви потребуєте, то ви можете заповнити форму про те, яку саме потребу маєте, де знаходитесь, свій контакт, і з вами будуть зв'язуватись волонтери, якщо в них є можливість в тому районі. Важливо, що в квітні місяці ми зробили на цій платформі можливість допомагати онлайн. Тобто, якщо у вас є готовність і матеріальна спроможність допомагати, але ви знаходитесь в іншій країні або в іншому регіоні, достатньо просто обрати заявку
у людини, якій ви хочете допомогти, обрати опцію «Допомогти онлайн», сплатити карткою 200, 500 або 1000 гривень, людина отримає спеціальний сертифікат із цим просто на смс собі. І з цією смс-кою просто піде в одну з великих національних мережей супермаркетів і отримає свої продукти на цю суму. Важливо, що так само працюють і аптеки. Вже люди, волонтери з більш ніж 24 країн вже допомагають українцям таким чином. Я знаю, що вони допомогли вже більш ніж 4 тисячам людей на суму більш ніж 500 000 гривень. Це така, знаєте, P2P допомога від людини, вона абсолютно добровольна і залежить тільки від того, наскільки є спроможність волонтерів допомагати зараз. От. Але давайте повертатись далі до третьої кнопки, до третьої важливої функції, Дві хвилинки, да, давайте вкладемося. Так. І це функція найнова, до якої зараз прикута вся увага. Третя кнопка – це міжнародна допомога. Для того, щоб передавати дані про українців, які потребують допомоги міжнародним організаціям, такі як Червоний Хрест, ЮНІСЕФ, Міжнародна продовольча програма тощо, будь-які неурядові організації, які можуть допомагати українцям, тут можна заповнити форму, внести свої дані, свій банківський рахунок IBAN, свій номер телефона. І після того, як ми верифікуємо ці дані, а саме пропустимо через державні бази вразливих людей Мінсоцполітики, міжнародні донори, міжнародні партнери зможуть отримати такі переліки для виплати. Далі вже залежить від партнера, яку категорію людей обирає він сам. Якийсь партнер обирає людей, які внутрішньо переміщені, хтось фокусується на багатодітних сім'ях. Вже за тиждень на цьому порталі з'явиться кнопка, де можна буде перевірити статус своєї заявки. Тобто подивитись, чи пройшла вона верифікацію, чи взяв її в роботу якийсь міжнародний благодійник, якась міжнародна установа, а якщо ви зробили помилку в заявці, то ви зможете її скоригувати саме тут, на цьому ж сайті. Дякую, пане Костянтине, за такий дуже повний лікбез. Знову ж таки, нагадую, є допомога YouGov.ua, сайт ми вам показували, функціонал також продемонстрували. Пан Кошеленко прокоментував, тому якщо ви потребуєте допомоги, будь ласка, заходьте, звертайтеся, реєструйтеся, вам обов'язково допоможуть. Костянтин Кошеленко, так. Заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій, цифровізації.